Скільки тривала негода, місцеві жителі, напевно, сказати не можуть. Хтось каже, що не більше 30 хвилин, а хтось стверджує, що й цілу годину. Але всі сходяться на тому, що події розгорталися дуже стрімко. Ганна Самійлівна, яка мешкає в Дальніх Гречанах, розповідає, такого великого граду не бачила вже давно, наче крига з неба летіла. Я вже стільки років прожила, але я такого не бачила, щоб таке було, така біда. Я думала, що вікна повибиває. Я хрестилася, і молилася, і плакала, і думаю, то що вже кінець світа буде, чи що, що так по вікнах лупи. На городі Ганни Самійлівни після недільної негоди майже нічого не залишилося. Це так от зрівняло все, ні квасолі, ні, нічого нема. Бараболю була паршивенька, тупо вимивало, позбирала трохи огірки, затовкло помідори, оббило, все оббило, нема нічого. Висадки там посадила, змолотила їх той вже на насіння, думала, що буде своє насіннячко, бурачок, тую цибульку посадила. Нема нічого, все вимолотило. Місцевий житель Андрій розповідає, що спеціально дивився прогноз погоди на той день. Інтернетівський синоптик повідомляв лише про невеличкий дощ. Я їхав з міста, жінка каже, що дощ там має починатися, що тільки приїхав і зразу злива така. Майбутній врожай гинув буквально на очах. Добре, що хоч каченят занесли до хати, додає чоловік. Все пошкоджене, і кавуни, і помідори, і капуста, все. Все побило, все змило. Дивіться, нема нічого. Такий град був, як перепілені яйця, потім як курячі. Схожа ситуація на всіх городах Хмельницького району. І головне, додають люди, що і скаржитися нема кому. У Хмельницькому центрі з гідрометеорології пояснюють, негода сталася через атмосферний фронт, який прийшов до регіону. Оскільки повітря у всій товщі тропосфери було досить сухим, то град і дощ відмічались тільки в точках зіткнення холодного і повітря і теплого потоків. І відмічались метеостанціями області, в північній частині області дощ допомірного. Вітер до 14-15 метрів за секунду, а ось по збитках в центральній частині області локально випав град розмірами до крупного. Такі природні явища, хоч і нечасті, але характерні для нашого регіону, кажуть синоптики. У найближчий вівторок прогнозують дощ, а протягом наступних 4 днів – без істотних опадів. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску.